Мальдівські острови. Рай на землі, чи як люблять усі розказувати, як добре там відпочивати, чи працювати, чи жити. Але чи так це насправді? Сьогодні я вам все розкажу. Особисто я пропрацювала на Мальдівських островах 3 роки у 3 різних компаніях, тому я вже більш-менш можу вам розказати про головні мінуси роботи на Мальдівах. Отже, це мої топ-10 мінусів роботи на Мальдівських островах. І так, перший мінус – це житло. Як ми знаємо, ви не знаєте, на Мальдівах працівники не проживають на пляжі чи на першій береговій лінії. Вони проживають у спеціальному гуртожитку. І кімнати там далеко не такі, як всі думають, чи хотілося би думати. Насправді це маленькі коморки, як гуртожиток. І вам пощастить, якщо ви будете жити тільки з однією людиною в кімнаті, але може бути від 2 і до 8 людей в одній кімнаті. Другий мінус – це постійна індійська, шрі-ланкійська гостра їжа. Тобто до цього потрібно бути готовим, тому що в їдальні однотипова їжа майже кожного дня. Третій мінус – це постійні надгодини, за які вам ніхто не буде платити. Тобто іноді приходиться працювати і по 12-18 годин в залежності від вашої посади, і за це вам ніхто не заплатить. Четвертий мінус, як на мене, це постійне домагання з приводу колег, постійні сварки, різні драми, різні плітки, до яких вам прийдеться звикнути постійно. Великий міф – це, що на Мальдівах заробляють дуже великі гроші. Але скажу вам, що все залежить від вашої посади, від вашого досвіду. Але початкова ставка може бути від $400-500. Тобто це ваша ставка, і потім йдуть різні надбавки і проценти. Але коли невисокий сезон на Мальдівах, то може бути таке, що у вас в місяць буде зарплата $600-700. І таке може бути поспіль 7-8 місяців. Шостий мінус – це величезний рівень стресу та депресії, тому що ви проживаєте як в замкнутому просторі більшість часу, і ви постійно працюєте і спите, працюєте і спите. На жаль, зі стресом і депресією зіштовхується дуже багато людей, про це не дуже люблять говорити, але насправді це так. Сьомий мінус – це відсутність особистого часу на різні хобі та активності. Так, звичайно, іноді ви будете ходити на пляж, чи грати в теніс, чи просто сидіти відпочивати з друзями, але таке буде не кожного разу. Тому ви повинні бути готові, що ви приїжджаєте на Мальдіви суто працювати, а не валятися на пляжі. Мінус, з чим я зіштовхнулася на Мальдівах, це головні болі, мігрені від високої жари. Тобто там в високий сезон температура досягає 45-50 градусів на сонці. Тому вологість там дуже висока і можуть початися різні проблеми зі шкірою, з чим я особисто зіштовхнулася. Через високу вологість, на жаль, в багатьох кімнатах, де проживає персонал, заводиться пліснява і грибок. Тобто, можлива різна реакція, якщо, наприклад, ви алергіки. Взагалі, медицина на Мальдівах дуже дорога і, як на мене, дуже низький рівень, тому що скільки разів я ходила до приватних клінік чи зверталася на резорті, це було досить нерентабельно. Та і лікарі іноді самі не знають, що сказати. В них на все існує тільки панадол від усіх проблем зі здоров'ям. І останній мінус – це космічні ціни на Мальдівах. З приводу резорту я навіть нічого не буду розказувати, тому що там ціни в 2, 3-5 разів вищі, ніж це є насправді. Що стосується персоналу, то якщо ви поїдете в Мале чи Хулу-Мале, то ціни вас також здивують, тому що, наприклад, на манікюр це буде мінімум $100 і то і вище. Різні ціни на продукти також високі. Взуття та одяг там не хорошої якості, тобто все привозять з Пакистану, з Бангладешу, з Китаю. Тобто я би не радила взагалі там купувати ніякий одяг, вже краще замовити онлайн. Тому вашої зарплати
буде вистачати, можливо, на пару днів, якщо ви хочете поїхати, наприклад, у свої вихідні в Мале чи в Хулу-Мале. Тому досить ідеалізувати Мальдівські острови. Так, там є багато різних плюсів і мінусів, як і в кожній іншій країні, куди ви їдете. Якщо ви готуєтесь вже поїхати не на Мальдіви на роботу чи хотіли би, ви повинні усвідомлювати, що ця країна не підійде для кожного і потрібно вміти приймати різні правила життя та бути готовим до різких змін.